9 червня житомирські інспектори з паркування виявили більш ніж 3 тисячі порушень правил дорожнього руху у частині зупинки і стоянки на суму 1,4 мільйони. Частина цих коштів вже надійшла у місцевий бюджет. Про це 2 серпня у коментарі «Житомир.Інфо» розповідає заступник житомирського міського голови Олександр Шевчук. На п'ятницю, отримавши звіт про роботу муніципалі, це десь приблизно 35 робочих днів, ми маємо 3200-3300 притягнень до порушення, ну, притягнень за порушення, на суму 1 400 000 гривень. На п'ятницю було сплачено до бюджету 640 тисяч гривень, це порушення тільки в сфері паркування. Це була робота 4 інспекторів з 9 числа минулого місяця. Ну, я думаю, мешканці всі побачили, що ситуація змінюється, машин стає менше, водії більш відповідальніше відносяться до дії знаків і стараються не паркуватись, але все ж таки порушників достатньо, і це показує статистика. За словами заступника міського голови, графік роботи інспекторів не змінився, а найбільше уваги приділяють центральним вулицям. Нічого не змінилося, у них є свої графіки, щоденно їм виставляють маршрути, і вони працюють в межах цих маршрутів з 9 години по 18:00. Збираються скарги, мобільно виїжджають, відпрацьовують вулицю Покровську і інші вулиці, але все ж таки основна у нас концентрація – це центральна частина міста, це вулиця Велика Бердичівська і ті вулиці, про які ми говорили до цього. Також у міській раді пояснюють, в яких випадках можуть евакуювати порушника. Евакуація на сьогоднішній день не працює. У нас попередньо домовлені з управлінням патрульної поліції, що евакуатор ми залучаємо при суттєвому порушенні. Це перешкоджання руху громадського транспорту, де не уможливлює рух самого в частині, це трамвай або тролейбус, де повністю блоковано. Ми домовилися, що ми займаємося евакуацією. Але поки що евакуйовувати нікого не доводилося. Чимало скарг надходить від самих водіїв, які найчастіше не вдоволені тим, що їх оштрафували. Є скарги, є звернення, є оскарження тих чи інших порушень, розглядаються, юридичний департамент пропрацьовує. Тобто, звичайно, людям не всім подобається, що їх притягують до відповідальності за те чи інше порушення, але відпрацьовуємо в юридичній площині. Судової справи ще не одної немає, скарги є.